Саме річниці Майдану активіст Василь Гандзюк присвятив композицію перед вікнами Дунаєвецького районного будинку рад, де розташував намет, розмістив прапори всіх політичних сил, котрі брали участь у Революції Гідності, та інші символічні для громадських активістів речі. Пан Василь вважає, саме за це йому неодноразово погрожували, а тепер і розбили палицями голову. Крім цієї травми, голови громадської організації «Контроль громади» – забої й тріщина на руці. Чоловік перебуває в лікарні, де йому наклали кілька швів, і обіцяє звернутися з заявами і в міліцію, і в інші правоохоронні структури.